присутній у нас, каже, всього вам найкращого. Скажіть пару слів для громади, і ми тоді закінчимо зв'язок. Ну, мені дуже приємно попався з вами спілкуватися. Я ще вважаю, що велика честь для мене, як представника парламенту України, мати слово перед вами. Ну, я вас щиро вітаю. Це є ваше таке свято. Ви знаєте, що сьогодні свято і Покрова, і День захисника і захисниці, і День казацтва, і День УПА. Дуже багато свят. І сьогодні в місті Рівно я мав за честь виконуючи обов'язки командувачем приймати участь во всіх цих офіційних заходах. І дуже приємно бачити, що люди щирі, батьки з дітьми приходять, вшановують пам'яті, в тому числі загиблих синів України. Ну і не забуваємо про те, що життя продовжується, і ми намагаємося, як військові, як просто громадяни України, намагаємося зробити все можливе, щоб Україна була вільна, Україна була незалежна, і кожен на своєму місці повинен відпрацьовувати на всі спори. Тому слава Україні, Україна над усе. Дуже дякую вам. Дякую вам. Ще раз всього найкращого. Приїжджайте в Латвію, я знаю, що програма співпраці продовжується.